Директори чернігівських шкіл вважають недоцільним ремонт 10-ї школи. Таке звернення керівники шкіл написали до депутатів міської ради. Документ опублікували сьогодні на сайті Чернігівської міськради. Ми, директори шкіл Чернігова, вважаємо недоцільним проведення будь-яких ремонтних робіт у Чернігівській загальноосвітній школі номер 10. Будівля школи – це пристосоване приміщення, яке на сьогодні не відповідає нормативним вимогам щодо надання якісних освітніх послуг та безпечного перебування учасників навчально-виховного процесу. Навчання у школі номер 10 зупинили цьогоріч під час зимових канікул через аварійний стан прибудови, де знаходились вбиральні. Тимчасово учнів та вчителів перевели до 6-ї. Директор закритої школи звернення колег коментувати відмовляється. Питання, як я можу якось обґрунтуватися, треба ж якісь фінансові, треба ж якось обґрунтування повинно бути, якісь доцільність цього питання і так далі. Зараз я ж не можу дати. Підпис директора 10-ї школи Олександра Карпека знаходимо під зверненням серед 37 інших. За коментарями Суспільне зверталося і до батьківського активу. Тут нам також відмовили. За словами начальника управління капітального будівництва міської ради, за попередніми оцінками ремонт 10-ї школи коштуватиме від 19,5 до 27 мільйонів гривень. До кошторису входить не лише реставрація аварійної прибудови, але й утеплення приміщення і заміна вікон. Если бы мы не закрывали или не закрывала там техногенная комиссия, можно было бы, может быть, и дальше эксплуатировать. Но поскольку ее закрыли, другого пути уже нет. Мы обязаны ее привести к соответствию. Сегодня уже не играет роли там трещина, не трещина. Мы в любом случае влезаем в несущие конструкции, а несущие конструкции – это класс наследки ОСС-2, который по нормативу сегодня в Украине существует. Они под собой подразумевают комплексную экспертизу. На комплексную экспертизу идет весь объект в целом, вся школа, не сама пристройка, а вся школа. Директори чернігівських шкіл пишуть, що у мікрорайоні поряд із 10-ю школою є інші заклади школи номер 6, 20 та 24, які здатні прийняти учнів та вчителів. Тому вони вважають за необхідне оптимізувати заклад. Чи ремонтувати закриту школу вирішуватимуть 22 червня на сесії міської ради.